Вийшов на двір і отримав кулю в плече. Анатолій Савченко родом з села Опитне, що в 5 кілометрах від Бахмута. Мав господарство та город. Коли почалася війна, вирішив залишатися господарювати. Під обстрілами прожив до жовтня. Потім Анатолія наздогнала російська куля, коли той виходив годувати собаку. При першій же можливості Анатолій разом з сусідами евакуювався до Дніпра. Наразі не полишає надії повернутися і в рідне село, і до улюбленого господарства. Його історію та про життя цивільних напередку дізнавалася Анастасія Вільхова. У мене все було. Я хотів жити там, строю хату 8 років, построю хату. Хотілося жити там. Ну, не прийшлося. Зі сльозами Анатолій переглядає фото на телефоні, те, що залишилося від його колишнього життя. Це магазин, це сільсовет був. Ну, це школа була. Ну, це ось осталось, що від школи. Тут далі був дитячий садик, його взагалі немає. А ото, ну, тут що, тут одні руїни кругом. В рідному Опитному Анатолій прожив майже 70 років від самого народження. Жив би й досі, якби не Росія. Спочатку війни і так невеличке село перетворилося на безлюдну місцевість. Нас залишилося 5 душ там. 3 жінки і 2 мужика. Ми жили там в основному як? Ходили по городах, по садках, отак друг до друга. На нас була відкрита охота. Вже в повному смислі слова. З хати вийшов, ми виходили тільки як сумерки починаються, дрони перестають літати. Тоді можна було вийти. Готувати могли тільки вночі, аби диму не було видно. Потім знайшли газовий балон. Ну, ми от газовий балон, на ньому, то, як говориться, там, то супа зварим з гуртом сіли, поїли, то якось там каші там таке. Хліба ж не було, сухарі. Спасибо, як от оставалося з гуманітарної, що привозили, а там сухарі були, нам видавали, от, такі маленькі нарізані були. От, на сухарях. Ми почти місяць то так жили. Чи не кожна хата в його рідному селі стала руїнами? Така ж доля спіткала й домівку Анатолія. Аби вижити, разом з сусідами згуртувались, переглядали за худобою, що залишилось, годували домашніх тварин. Я вийшов готовий покормити собаку. Покормив і скільки? Метрів 5 до своєї, як говориться, не дійшов. Ну, спину, ну, в плече попала пуля. Збила з ног, сразу впав, ну як армійська виручка підказала, там куча граншлака була, за граншлак зразу перекатився ж, як перележав минут 5, може 10, там я не пам'ятаю. Рука зразу оніміла, не робила, потім чую, задвигалася, ага, чую гаряче. Значить, кров, думаю, тече. Аби як добрався до сусідки, та перев'язала рану. Відтоді куля так і залишилась у плечі Анатолія. Та чоловік гумору не втрачає, розказує. Єдине, що треба, це узяти справку, аби не казали, що він дезертир. Треба якось буде проїхати, може, справку якусь взяти, може прийдеться кудись далі їхати, щоб, якщо буду проходити через рамку, воно ж буде звиніть. Нині чоловік живе в шелтері та мріє тільки про одне. Хочеться додому. Як тільки фронт піде, поїду. Буду опять, построю якусь собі там. Буду опять, заведу коз, заведу курей, качок. У мене ж там кормів у бочках поставалось, і пшениця, і кукуруза, і дерть, і макуха, все ж. Осіна дві скирди, я такі заліто накосив, думав же ж як, кози ж покотяться, буде, говорю, як стадо буде рости. Мечта була. І зараз хочеться. Шелтер у Дніпрі, в якому живе Анатолій, відкрився на початку вересня. Відтоді він прихистив понад 120 людей. Тут люди, яких нема документів, люди, яких нема родичів, люди, які втратили дім, люди, яких не візьмуть в лікарню, бо їм не потрібна медична допомога. Люди, яких не візьмуть в центр для маломобільних або в центр для людей з інвалідністю, в них ще немає інвалідності. І виходить, що у нього купа проблем,
Але в нього немає потрібного такого поганого статусу, знаєш. От якби в них було все гірше, їх би кудись взяли. Нині тут живуть семеро переселенців, переважно з Донеччини. Майже всі об'єднані одною метою – як скоріше повернутися до рідного міста, відбудувати дім та почати жити щасливо знову. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».